Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб поговорити про проект українського ПЕН і онлайн-журналу The Ukrainians, який називається «Від сковороди до сьогодення. 100 знакових творів української мови». Нам надзвичайно приємно, що вас так багато, і хочеться вірити, що ви всі з цим проєктом встигли познайомитися. А покажіть нам от рукою, чи ви знаєте про цей проєкт, чи ви його бачили і чи читали про нього, щоб розуміти, скільки вас у цьому залі. Ну, то є такі люди, я сподіваюся, що ми продовжимо нашу дискусію, бо у нас є сьогодні час і на презентацію проєкту, і на ваші запитання і відповіді. Десь добігає ще один наш учасник, я скажу, хто зараз вже з нами і з ким ми почнемо говорити. Поруч зі мною Маріанна Кіяновська, поетка, перекладачка, Андрій Курков, письменник, президент українського ПЕН, Анна Вовченко, перекладачка, і Марічка Попловоскайте представляє онлайн-видання The Ukrainians, якщо я не помилюсь, редакторка видання, так, так буде правильно. На початку ми спробуємо трішки більше розповісти про цей проєкт, його ідеї, його бачення, і кожен із наших сьогоднішніх учасників поділиться якимись своїми враженнями, відчуттями, куди нам рухатися далі, що нам не вдалося. Постараємось максимально описати вам, як ми з цим проєктом працювали. Коротко скажу від себе, що робота над цим проєктом розпочалася вже більше ніж рік тому. В серпні минулого року у нас виникла ідея, власне, за зразком, ви, напевно, знаєте, такі речі робили і BBC, і New York Times, і різні іноземні бібліотеки, університети робили такі топ-100 книжкові, тобто книжки, які має точно прочитати кожен британець, кожен американець чи кожен француз. І так виходило, що в Україні такі списки до цього часу не з'являлися. Згодом в процесі ми зрозуміли, чому так, бо ми зіткнулися з багатьма проблемами і непорозуміннями. Але в цілому в нас була така амбіція укласти перший український книжковий топ-100. В результаті ми отримали дещо інакшу назву цього проєкту, і ми зараз розкажемо, що там було всередині. І проєкт називається «Від сковороди до сьогодення» і вміщує в себе 100 творів саме українською мовою. Я буду в процесі нашої розмови, модерації періодично нагадувати, які в нас були. Це філософ Вахтанг Кикулаце. Знайомий мені Тараса Шевченка. Вахтанг ще один учасник нашої презентації, і дуже дякую, що він нам допоміг. То ми можемо тепер сидіти і говорити. Можливо, навіть спочатку я якраз попрошу Вахтанга. У нас так вийшло, що над цим проєктом спочатку працювали члени українського ПЕН. На сьогодні їх 110 членів. Це письменники, видавці, перекладачі, правозахисники. Зараз нас вже 110. На момент голосування нас було близько 70-75, коли ми почали з цим працювати. Але крім того, щоб всі були задіяні в цей процес, ми мали різні етапи голосування, ми на певному етапі створили таку робочу групу, яка постійно була на зв'язку, коли був новий етап голосування. І, зокрема, в цю групу входив Вахтанг Кикулаце. Я б хотіла, Вахтанже, тебе попросити нагадати і мені, і всім нам, з якими проблемами і чому ми зіткнулися. Зараз, може, почекаємо, поки всі сядуть? Так, напевно, треба. Зробимо одну хвилинку паузу, так? Бо вам буде погано чути. Всі вже сіли, і ми продовжуємо. Я сказала, що на етапах голосувань ми стикалися з різними складнощами, які потребували того, щоб ми сіли і разом обговорили кожен цей новий етап. І ми сформували таку невеличку робочу групу українського етапу, яка збиралася щоразу, коли ми проходили новий етап голосування за цей список. І от я хотіла попросити Вахтанга, оскільки Вахтанг був з першого дня в цій робочій групі,
приходив на кожну нашу зустріч і пізно ввечері, і зранку, і телефонами, і скайпу. Ми дуже різному збиралися. З якими складнощами і чому ми зіткнулися? Насамперед, ми зіткнулися вже на рівні назви. Чути нормально? Треба? Зараз ми всі сядемо, і тут досить непогано. На рівні назви, причому ми очікували закиди в наш бік, і вони почали одразу вогнати, щойно ми оприлюднили результати голосування, тому що в остаточній редакції звучить назва – це 100 творів українською мовою. І зрештою, спочатку йшлося про українську літературу. І маю зізнатися, що це була моя пропозиція відмовитися від слова «література» і замість того застосовувати таку позначку, як «мова». І мені дуже було важко, до речі, переконати інших членів групи в тому, що це на те вартує, але в мене були кілька вбивчих аргументів, я їх зараз наведу для ширшого залу. Ну, спровокував взагалі-то цю проблему український письменник Анатолій Дністровий, як на мене, коли відразу сказав, а, класно, українська література, давайте Троцького. Тому що Троцький народився в Херсоні, це відомо. І якщо брати про говорити про впливових письменників 20-го століття, то, мабуть, не випадає сумніватися, що Троцький один з найвпливовіших письменників, хоч би як до нього ставитися, але ясно, що його читають великими накладами. Я зроблю тут ремарку, вже згадала Анатолія Дністровова, і тут просто потрібне пояснення, що на самому початку у нас була така ідея і пропозиція до членів ПЕНу укласти спочатку дуже-дуже довгий список і додати туди всі позиції, які ми вважаємо вартими того, щоб вони були в нашому топ-100. І от коли ми почали це робити, і ми уклали список майже 100 позицій, і виникла та ситуація, про яку каже Вартан. І ось виникла проблема критеріїв, так, які ми застосовуємо для того, щоб спочатку відібрати навіть цей загальний список. І стало зрозуміло, от в чому моя позиція, що ми начебто хотіли вчиняти інклюзивно. І це правильно, коли йдеться про культуру в цілому і, зокрема, насамперед про літературу. Але моя теза полягала в тім, що вчиняючи начебто інклюзивно, насправді ми здійснюємо жахливу ексклюзію. Чому? Тому що якщо дивитися на феномен української літератури широко, то ясно, що туди належать не лише україномовні письменники, але не лише російськомовні, окрім україномовних. Тому що якщо ми говоримо про українську літературу як літературу різноманітну, яка представляє різні національні мови, а в нашій літературі то ясно, що представлені різні національні мови, то ми не можемо обмежити цю різність лише російською. Тоді буде за Орвелом. Так, all animals are equal, but some of them are not equal. Так, деякі тварини, всі тварини рівні, але деякі з них більш рівні. Так? А що робити з ідишомовною українською літературою? Ну, перший, хто спадає на думку, це Шолом Алейхов, скажімо. І почали лунати такі пропозиції, або почали пропонувати такі пропозиції. Давайте введемо якісь змістові критерії. Так? Що, наприклад, це має бути людина не просто, яка народилася в Україні чи жила в Україні, а що її творчість пов'язана з Україною. Так? Якісь є суто українські сюжети тощо. Тоді виникає питання, а як з'ясувати, а який сюжет є українським, а який є неукраїнським. Так? Бо більше, от я навів приклад, як український грузин, є відомий грузинський поет Давид Горанишвілі, який другу половину життя прожив в Україні, зрештою він став поетом другої половини життя. Він писав грузинською, але його поема, зараз забув назву моєї, вона абсолютно про Україну. Так? Тобто вона про, він в Миргороді жив, і чи під Миргородом, і вона про там дуже багато побутових речей суто українських. Але це написано грузинською мовою. І ось навіть при тому, що я грузин, але я не настільки знаю грузинську мову, аби бути експертом і сказати, що Давид Горанишвілі має потрапити в наш канон, хоча начебто має. І, а якщо згадати, що нашу літературу творили ідишомовні автори, німецькомовні автори, скажімо, Пауль Селан, класик австрійської поезії 20-го століття, народився в Чернівцях. Ми залучаємо до свого каналу чи ні? І ось тут ми наразилися на загрозу, що якщо ми не будемо ставити мовні критерії, що це українською мовою твори, то буде так, що буде десь, ну ясно, що Лево Варшавська буде українська, але все інше буде російськомовне. А
інші літератури, які на території нашої батьківщини розвивалися і розвиваються аж до тепер, вони будуть призабуті і змаргіналізовані. Ну, найкричуща ситуація, ясно, вона то зараз з огляду на політичні події, це кримсько-татарська література. До речі, моя участь в цьому форумі почалася з презентації перекладу українською мовою дуже важливого для кримсько-татарського народу твору про Аліма, це їхній такий герой-розбійник, такий кримсько-татарський Робін Гуд. Але це зараз, вперше, в 2019 році, ми отримали цей текст української мови. А до того він до нас був недоступний, тому що я кримсько-татарською не читаю. І я не знаю, чи є в Пенгу Аліїв стане членом Пенгу. У нас буде людина, яка читає кримсько-татарською, що ми сьогодні не здивували зранку. А так немає. Тому ось було таке болісне рішення ухвалене, тому що ми розуміли, що насамперед ми втрачаємо Гоголя, так? Тому що Гоголь російська мова письменна. Але попри от цю тугу за Гоголем, ми все ж таки вирішили, що це буде твори українською мовою, аби через удавану інклюзію не упосліджувати і не маргіналізувати інші мови інших народів України. Це була перша складність, яку ми подолали доволі довго. Ми її долали, так, були різні пропозиції, але зрештою пристала до такої думки. Наступна проблема була, коли починати. І ось і як це зафіксувати. Тобто, коли починається українська література. І теж дуже багато закидів ми просто позначили отак свавільно від сковороди. Від сковороди це українська. Це не означає, що до того це не українська література. Але ми сказали, от тут ми можемо якусь експертизу зробити. Тут у нас є фахівці, які можуть сказати, що потрапляє в канал, а що не потрапляє в канал. Тому що все, що до того, тут потрібна дуже серйозна експертиза того, а що взагалі вважати творами української мови, а що не вважати творами української мови. Так, вже зі сковородою це проблема, тому що мова сковороди, ви знаєте, вона далека від сучасної української мови. Тому що ви знаєте, що умовно від Котляревського починається більш-менш дещо схоже на сучасну українську мову. От, і от ухвалили теж таке волюнтаристське рішення, що від сковороди. З цим пропонуємо змиритися не через те, що до того не було літератури на нашій землі, а через те, що нам зараз бракує експертів, які могли б в дискусіях, це замало одного експерта, так? Це має бути експертне середовище, яке встановить цей канал. Так? Далі виникла проблема інша, а от періоди, які в українській літературі, якому періоду надати перевагу. Чи надавати взагалі якомусь періоду перевагу? І чи є ці періоди? Ну, періоду, зрештою, ти маєш на увазі століття? Так, ну, часові періоди. Так. І вирішили так дуже грубо поділити 19 століття, класика умовно, яка там, 19 початок 20-го, 20 століття, яке здебільшого починається після повали царського режиму і встановлення Совєтської імперії, і сучасна українська література вже за доби незалежності. Такі от три періоди, і відповідно там ми розподілили відсотки, здається, на найбільше дали на 20-те сторіччя 40%, і по 30% на класику і сучасну українську літературу. Далі виникла проблема, а от є автори, які увійшли в нашу літературу в різних абсолютно жанрах. Так, от, що робити з ними? Вони мають бути представлені в усіх жанрах, чи лише в одному, чи в двох. Тобто на одного автора скільки позицій. І теж була запропонована, я вже не пам'ятаю, хто це зробив, але ми всі погодилися згодом, один автор, один твір. Або одна збірка, якщо це коротка проза або поезія. Чому? Суто технічна причина, тому що не просто 100 – це дуже мало насправді. Насправді в нас велика література і дуже багато і класних письменників. І якщо на одного давати позиції в кожному жанрі, то потім може не залишитися місця для дуже важливої, для дуже важливого автора. Але ось тут цей негаразд, ця проблема, вона, як на мене, виявила дуже важливий момент. Те, на що я хочу звернути увагу. Що якщо ми визнавали, що цей автор входить саме таким твором, то це означало для нас, що от найважливіше, що він зробив для нашої культури, саме чи вона, саме це. Так. Ну, наприклад, ясно, що якщо Шевченко входить через Кобзар, то ми оцінюємо, що саме Кобзар
це не означає, що Шевченко більше нічого не написав. І що все, що він написав інше, то не варте уваги. Але знаковим таким маркером Шевченка, присутності Шевченка в нашій культурі є насамперед Кобзар. Довго сперечалися, скажімо, щодо Лесі. Багато хто, і я насамперед, був прихильником того, що зрештою залишилося, це лісова пісня. Лісова пісня — це теж драма. Але не всі були за драму. Хтось сказав, що насамперед вона поетка, а хтось сказав, ні, вона взагалі не поетка, вона драматург. І от тоді ми вирішили, що в довгому листі, наскільки в довгому списку, так? Тетяна, я не пам'ятаю точно. В довгому ми ще дозволяли, здається, по кілька позицій на кожного автора. Але потім в остаточному списку залишилася лише та позиція, яка набрала найвищий. Тобто тут вже була вирішувала не лише група, а весь пен-клуб. І зрештою це наша оцінка, що ось саме цей твір цього автора і презентує цього автора насамперед в культурі українській і має презентувати в культурі світовій. Ну і наостанок, що я хочу сказати, що на виправдання наше. Це ж наш канон, так? Це канон пен-клубу. І він також не об'єктивний. Так? Пен-клуб, так, на сьогодні це понад 100 людей. Але до літератури української дотично набагато більше людей. Тому це суб'єктивний канон, він має свої якісь вади, щось хотілося б, щоб увійшло, а щось те, що увійшло, дехто скаже, а навіщо це взагалі потрібно. Але от так ми це побачили. Причому побачили не лише робоча група, про яку згадувала Тетяна, а направду от весь пен-клуб і ухвалення рішення було абсолютно демократичне. Це, до речі, от і мені, для мене, як для науковця, я почасто займаюся також соціологією науки, це також дуже поживна для роздумів помічна інформація. Зрештою, ми отримали такий зріз. Так? А ось кого сучасні українські автори і письменники вважають, і які саме твори вважають такими, що мають насамперед бути згадані в історії української літератури. Це певний діагноз, до речі, нашої теперішньої ситуації. Тому розглядайте це так. І ми очікуємо і критику, і якісь інші пропозиції. Канон може бути розширений, і може подумати, треба сформувати більший канон з якимись іншими критеріями, щоб туди потрапили і не лише україномовні автори. І, до речі, тут, мабуть, потім передамо слово Андрію Куркову, який є головою ПЕНа. Але здебільшого ви знаєте, що Андрій, переважна більшість його творів російською мовою, але, наскільки я пам'ятаю, Андрій одразу погодився на пропозиції, що це критерій української мови, це дуже важливий критерій. Так? Тому, бачите, тут не було якихось егоїстичних таких інтересів, ми направду намагалися якусь таку об'єктивну позицію посісти, хоча це неможливо. Це все одно суб'єктивна позиція членів ПЕНО, вона сьогодні така. Але канон може змінюватися, і ми, я думаю, просимо, щоб вся спільнота літературна до цього долучалася. Дякую Вахтангу. Я додам, що серед усіх цих наших внутрішніх технічних критеріїв був ще такий один обов'язковий, що члени ПЕНО не мали права голосувати за власні книжки. Тобто, скажімо, бо виникали такі думки, багато хто про це запитував, але якщо хтось із колег додав чиюсь книжку, то це було принципово, що автор цієї книжки не мав права за неї проголосувати. Тобто ми дуже ретельно стежили за дотриманням усіх вимог і умов. І, до речі, Вахтанг не просто входив у цю робочу групу, де ми збиралися просто подискутувати і зрозуміти, як нам рухатися далі, а таких етапів було, я думаю, що десь сім етапів різних голосувань. Тобто ми проголосували раз, отримали один список, потім переголосовували, і так от сім разів, доки ми вийшли на ці 100 позицій. І Вахтанг, будучи філософом, він ще й виконав роль такого нашого внутрішнього математика, бо я з Вахтангом постійно радилася, як нам це рахувати, як зробити ось цю таблицю для голосування. Тобто тут дуже важливо було розробити і технологію, і певну методологію. І якщо вже далі і ми, і хтось інший захоче щось подібне робити, то ми готові передавати ці наші напрацювання. Бо це дійсно була така велика робота, навіть правильно все це порахувати, скласти такий рейтинг. Тобто це от така була наша внутрішня кухня. Але якщо від технології і техніки перейти все-таки до цілі цього проєкту, Вахтанг дуже правильно кілька разів наголосив, що ми в жодному разі не називаємо цей список каноном української літератури. І коли ви зайдете на
цю спеціальну сторінку онлайн-видання The Ukrainians. Ви там великими літерами побачите запитання, чи є цей список каноном, і ви бачите таким жирним шрифтом виділене слово «ні». Звичайно, ми не вважаємо, що це канон, це дійсно канон українського ПЕН, але ми вважаємо, що цей список може бути надзвичайно корисним. І я би зараз хотіла теж більше залучити пана Андрія і поговорити про мету цього проєкту. І я думаю, що ви неодноразово натрапляли на такі списки в дуже різних провідних виданнях світу. Ці списки теж не називають каноном, але вони дуже помічні для людей, які хочуть знайти, що їм треба прочитати, і для тих організацій, установ, які, можливо, формують якісь свої бібліотеки. От як вам здається, яке значення цього проєкту? Чи можемо його порівнювати з якимось закордонним досвідом, так? І якого б результату нам, як певно, хотілося б цим проєктом досягти? Ну, одразу багато запитань. Добрий вечір. Насправді, оціночні списки літератури відіграють велику роль на книжковому ринку з одного боку, в інших країнах, і в освітній сфері цих країн. І є два типи списків оціночних, які допомагають один одному, інколи, хоча вони незалежні. Це офіційні списки бестселерів, які друкуються щотижня. І їх може бути в одній країні там 10 чи 8. Наприклад, головні списки бестселерів в Німеччині – це список бестселерів журналу «Шпігель» і список бестселерів журналу «Фокус». І вони майже завжди співпадають, тому що інформація береться з відкритих джерел, є конкретизована система з всієї Німеччини, всі книгарні доповідають, скільки яких книжок вони продали за тиждень. Ця інформація попадає в систему загальну, там підраховується, і навіть показується, що ця книжка піднялася там з 8-го місця на минулому тижні на 3-й, на цьому тижні. І одночасно для того, щоб книжки, які не є бестселерами, але є цеглинами фундаментів культури, щоб вони постійно згадувалися, і щоб люди, ну, хтось женеться за книжками, які сьогодні популярні, а завтра забуті, а хтось хоче бути освіченим. І для цього треба якби набирати базу, набирати собі персональний культурний фундамент, який складається з літератури, перевіреної часом. Ось у нас, на жаль, досі неможливо мати взагалі список бестселерів, тому що у нас або продавці не кажуть, скільки продали, або видавці не кажуть, скільки видано і так далі. Тобто у нас немає ніякої загальної інформації. І тому роль такого списку, який уклав ПЕН, вона має подвійну цінність. Тобто ми говоримо тільки про культурний фундамент нашого суспільства, про освіту, про те, щоб люди знали, від чого відштовхуватися в культурному плані, тому що без фундаменту людина, без літератури людина опирається автоматично на телевізор або на кіно. І тоді, якщо у людини якби культурним фундаментом персональним є тільки телевізор, то вона розмовляє, щоб показатися розумною, цитатами з телепередач. Якщо вона трошки розумніше дивиться кіно, вона буде цитувати кіно, щоб показати свою розумність. Але якщо вона знає книжки і багато читала, то вона буде вважатися всіма іншими, хто читає, занадто розумною, тому що вона може цитувати те, що не крутиться, не циркулює в загальному контексті. І насправді я би очікував, що після такого списку, наприклад, асоціація викладачів української мови і літератури, українська взяла б і уклала свій список, і щоб був конфлікт саме такого роду, щоб різні групи суспільства захищали, адвокатували там, чи вимагали більше уваги до того, що вони в літературі вважають найважливішим. І в цьому сенсі, я думаю, що цей перший крок, він має спровокувати не тільки нас на те, щоб ми продовжували і, може, коригували цей список там через 2 роки, через 3, там, чи нові списки додавали, але на те, щоб з'являлися теж схожі списки, але укладені не нами, а тими, хто професійно зацікавлений в тому, щоб література жила і була частиною нашого культурного життя.
Тобто в цілому, щоб ми спровокували дискусію. Ну, це так. Було наше головне. Ну, в принципі, я думаю, що дискусія, яка у нас виникла на початку при укладанні, тобто тепер вона має виникнути у тих, хто дивиться на цей список. А я буду запитувати всіх те ж саме питання наприкінці, але я знаю, що у вас наступний захід і треба бігти, але ви обмовилися, що можливо укладання інших списків і пен-клубам, зокрема, то які би списки, які би тематики цих списків ви би хотіли побачити? Над чим би ми от взяли ще одну таку сходинку і взялися працювати? З якою темою? Ну, мені здається, окремий список нонфікшена має бути. Тобто публіцистика, репортажна література, популярна наукова з історії, тобто не художня література, яка, ну, яку ми не маємо забувати, і яка може вплинути на суспільство, якщо її не забувати і щоб її перечитувати. Що робити з так званими міноритарними літературами, літературами національних меншин? Я думаю, що може бути окремий список саме для літератури національних меншин. Але я поставлю питання, які я чула протягом цього року, доки ми з цим працювали. Тобто, з одного боку, є, наприклад, автори, які народилися в Україні, а потім переїхали і почали писати, наприклад, за кордоном. Я зараз перелічу всі варіанти. Є автори, як, скажімо, Аскольд Мельничук, який має українське походження, пише про Україну, але вже народився в Америці і пише англійською мовою. Є автори, які живуть в Україні і пишуть мовами національних меншин. Це все різні списки, чи це все якось можна виявити? Це тема для конфлікту на початку роботи наступного разу. Сподіваюся, що він пройде легше. Наступний конфлікт. Так, добре, ми відпускаємо. Так, але я хочу сказати, що просто ми згадали кримсько-татарську літературу, яку не перекладали 25 років, і ніхто нічого не знав. Ми досі нічого не знаємо і не перекладаємо українську угорськомовну літературу, а письменники і поети, яких там більше 40-50 молодих, вони видають власний журнал і проводять на Закарпатті власні літературні фестивалі угорською мовою. І це якби, і воно начебто ніякого відношення до нас немає, але вони пишуть про українське Закарпаття, в якому живуть. І, в принципі, це означає, що вони пишуть все ж таки українську літературу. Я знаю, що угорці в Угорщині не цікавляться їх літературою. Тобто їм допомагають грошима, але читати їх не хочуть, тому що вони не пишуть про Угорщину. Вони пишуть про Україну. Дякуємо пану Андрію. Відпускаємо на інші. Можна говорити про цей список, про його наповнення і буду розпочати вас до розмови. Я попрошу тепер, напевно, Маріанну теж поговорити більше про це. В цілому, пан Андрій дуже правильно зазначив, що ми дуже хотіли запустити цей процес, і, звісно, ми до певної міри стали таким дзеркалом літературного процесу, і ті наші внутрішні суперечки, а іноді і досить такі жорсткі сварки, які виникали, вони, по суті, теж були дзеркалом того, що відбувається в літературному процесі, де от всі ті питання, які ми озвучували, проблемні, вони дійсно існують, і ми для себе і досі не відповіли, хто такий Микола Гоголь, якою мовою пишеться українська література, хто такий український письменник, той, що пише українською мовою, той, що народився в Україні, той, що себе ідентифікує як українського автора. Це все питання, які дуже важливо проговорювати, бо єдиний шанс із того знайти якусь відповідь – це наша спільна розмова і дискусія на ці теми. Якщо повернутися знову в цей список і ті результати, до яких ми прийшли, то в цілому ми не розкривали рейтингову таблицю. І ми подали цей список, результатів, які отримали, просто за алфавітом. Якщо ви його бачили, тобто у нас немає жодних перших позицій, ми не ставимо нікого наперед. Це було дуже принципово для нас. Єдине, що розкрила в своїй передмові до цього тексту Тамара Гундерова, теж членкиня ПЕНу і учасниця нашої робочої групи, вона розкрила таку таємницю, що для нас було найбільшим здивуванням. На початку цього списку, на початку нашого рейтингу, були два беззаперечні лідери. І це були тіні забутих предків Михайла Коцюбинського, і це були палінцести Василя Стуса. Тобто, якщо всі чекали, що це, звісно, буде трійка Шевченко, Франко і Лесі Українка, то у випадку українського ПЕН абсолютно більшість голосів отримали саме ці два твори. І очевидно, що для нас усіх це було, ну, певне здивування.
Я хочу запитати теж Маріанну, що тебе здивувало у цьому списку, що тебе вразило, що змусило над чимось замислитись і, можливо, інакше поглянути і на літературу українську, і на сприйняття цієї літератури людьми, які її творять, по суті, так, як члени панклубу. Я зроблю дві ремарки відносно того, що говорив пан Андрій, що говорила ти, Тетяна. Перша річ, що канон створити неможливо, до нього можна тільки наблизитися. Це, нагадую, це наздоганяння Ахіллом черепахи, тому що завжди з'являються нові тексти. І ми можемо говорити про канон, ну, про остаточний канон, тільки про остаточно застиглі ситуації, яка означає смерть літератури насправді. А ми, ну, ми ніби дбаємо про його розвиток. І тому оце переналаштування канону – це є постійна робота, яка, ну, за яку треба брати на себе щоразу відповідальність, але без неї неможливо. І тут питання не тільки того, що це має бути постійно, а власне питання ще того, що має бути всюди. Тому що кілька днів тому була дискусія про переклади, і я казала, що є тексти, які можна робити, ну, які можна перекладати 15-20 разів, тому що кожного разу це буде переклад перекладача з іншим світоглядом, який заакцентує певні речі. Наприклад, Джейн Ейр, це є роман про емансипацію жінки. І тоді це один світогляд перекладача, і певні речі будуть перекладені трошки інакше. Це роман про постколоніальність, про колоніальне середовище і викорінення з колонії. І тоді це зовсім інший переклад. І так само канон. Тобто канон насправді для кожного середовища може бути іншим. Ми повинні це прийняти, з цим погодитися, і, власне, має бути, ну, мені здається, що правильна постановка питання – це взаємодія канонів. Тому що є канони української літератури різних поколінь. Різних, як би сказати, читацьких готовностей. Тому що ми не можемо вимагати, щоб люди, які не мають певного досвіду читання, щоб вони зрозуміли складніші тексти, без котрих українська література, попри все, є неможливою. З іншого боку, не можна з канону викорінювати освіт, тому що ми мусимо згадати, що Кобзар був освітом. І оцей баланс дозволяє тримати не один канон, а багато канонів. Я дуже рада, що про це почалася дискусія. Зрештою, власне, що говорити про багато канонів, те, що Вахтанг Кибуладзе говорив, воно якраз тоді абсолютно включається в цю розмову, тому що ми тоді можемо формувати канон людей, пов'язаних з Україною, ми тоді можемо формувати канон літератур України, написаних, власне, не українською мовою, бо це не тільки угорці, це і греки, це і вірмени, яких багато, і поляки. Ну, тобто це цілий космос насправді, хоча, звичайно, не завжди тексти, ну, мають масштаб інший, ніж локальний, але це все одно література, і кожна література, вона є айсбергом, і насправді велике середовище працюють на те, щоб хтось один став видимим світу. Це справді була одна моя ремарка. Друга моя ремарка стосується того, що мені в цьому списку конкретному дуже заболіло кілька речей. Мені дуже заболіло те, що наш процес має дуже коротку пам'ять. Я колись про це писала навіть якесь Томасе. Мені дуже подобається польський літпроцес в тому сенсі, литовський літпроцес. Мені дуже подобається, що люди, які, ну, є професіонали всередині літпроцесу, вони кажуть, от тоді-то, тоді-то Ришард Криніцький сказав,
усний виступ, усне побутування літератури. Тобто воно навіть не написано. 74-й рік. Ришард Хмельницький, говорячи з Задурою, сказав: оце вау. Це означає, що середовище має пам'ять. І коли я читаю цей список зі Стайман, я собі не уявляю, як там може не бути кавичка. Ми про це говорили з Станою Приватом. Я могла б ще декого назвати, але, власне, оця абсолютно коротка пам'ять середовища, вона для мене є разючою. Бо я розумію, що 100 імен – це насправді дуже мало. Я розумію, що все одно хтось не потрапляє. Але от якщо в списку немає Павличка, я може так не буду казати, що це те саме, що в списку немає Сковороди, але це приблизно те саме, що в списку немає Януковича. Тому що, прошу. Він є, він є. Я маю на увазі. Тому що кожне покоління, кожний зріз читання має свої ресурси розвитку. І ми мусимо говорити не тільки, от коли говоримо про клас, хто був явищем, а ще є таке питання, хто з письменників був ресурсом. І, наприклад, в 91-му, 92-му, 93-му, ще там якийсь час, величезним ресурсом покоління був Андрукович. Тобто тут не питання того, що він написав, питання в тому, що він рухав. Але за якийсь час до нього ресурсом покоління був Павличко. І навіть для мене він був ресурсом покоління. Ну, він був навіть ресурсом мого покоління. І оця коротка пам'ять середовища є, мені здається, головним недоліком цього списку. Я би хотіла, щоб в нас сформувалася культура пам'яті. Власне, культура пам'яті не йдеться про Берлих, а культура пам'яті дискурсу, щоб ми не так швидко забували, щоб ми не жили в цьому середовищі мемів, там дебютів, новин, якихось таких от інформаційних бумів і так далі, щоб ми все-таки вміли пам'ятати, що якісь речі існують, взагалі, в принципі, просто існують тільки тому, що Ігор Немарук створив саме такий журнал «Сучасність», де був майданчик критики. І тільки тому, що завдяки сучасності в нашому процесі існувала метамова, яка описувала письмо, ми отримали взагалі можливість зараз, через 30 років, говорити про канон як такий. Не було б метамови, ми б не могли говорити про канон. Я пам'ятаю, десь в 93-му, здається, році було кілька текстів про те, що про переформулювання канону, власне. І абсолютно ніхто не спростував тези, що ми повинні пам'ятати і це. Тому що література – це екосистема. Якщо ми починаємо формулювати критерії, що має бути забуте, чому це має бути забуте, ми заходимо в велику пастку, тому що насправді кожне покоління має свої спокуси, свої причини, якісь речі витісняти, які забувати. Мені здається, що власне від процес повинен пам'ятати все, перетравлювати все, але інша річ, у різні моменти засвоювати можна саме те, що потрібно засвоювати. І останню річ хочу сказати щодо цього списку. Він мені насправді дуже подобається. Тобто в мене нема застережень щодо списку. У мене є застереження щодо способу пам'ятання.
Я, власне, якщо вже згадали про Петра Павличка, я, звісно, скажу, що він був у нашому довгому списку, якому було майже 300 позицій. І привідкрию таємницю, що коли ми перейшли на другий етап, там було два твори, як ми називаємо. Це, до речі, поясню, що твором у цьому проєкті це ще було одне окреме обговорення, що таке твір української літератури. І ми зійшлися на тому, що твором ми називаємо, наприклад, поему, ми називаємо роман, ми називаємо якусь цілісну книжку, бо в нас сюди входить і нонфікшн все-таки. Ми не брали науковий нонфікшн, але, скажімо, мемуари війшли до цього списку. І твором у цьому проєкті для нас також стали збірки, які автор готував як певний цілісний твір. Тобто це ще один був критерій, який ми довго дискутували всередині. І тому тут є збірки поезії і, наприклад, є збірки новел, подані як цілісний твір певного автора. І з Дмитром Павличком вийшло так, що у якийсь із етапів, другий чи третій, туди прийшло два твори. Це була «Таємниця твого обличчя» і це була його книжка для дітей. І що просто теж, те, що нас вразило, що коли ми голосували один автор, один твір, у нас було таке голосування, коли ми додали там 5 текстів Андруховича, 5 текстів Жадана, і так було з кожним автором. І один з етапів голосування нам треба було проголосувати і обрати один твір одного автора, щоб перейти далі, то у Дмитра Павличка в наступний етап перейшла книга для дітей. Це просто складно пояснити, але так відповідав наш рейтинг і так відповідав внутрішнє голосування. Не знаю, можливо, це причина в тому, що цю книжку про золоторогого оленя, якщо я не помиляюсь в назві, перевидало видавництво «Баба Галамага», і, можливо, прийшло покоління батьків, яке цю книжку читало дітям і яке дуже її полюбило і запам'ятало. Можливо, це одна з причин. Це все варто дискутувати і пояснювати для себе. Ми вже називали тут кілька аудиторій, для яких ми цей проект створювали, і, зокрема, це були для нас не лише ті люди, які, можливо, сприймають українську літературу лише крізь призму шкільної програми, які і досі не позбулися, хоча я хочу вірити, що це в минулому, ось цього стереотипу, що наша література – це тільки про біль і страждання, там немає жодних цікавих сюжетів. Але ми все-таки пам'ятали про цих людей і дуже хотіли їм запропонувати дещо інакший погляд на літературу. У цьому переліку наших аудиторій, звичайно, були бібліотеки, були державні установи, які можуть допомагати бібліотекам поповнювати їхні фонди, чи допомагати різним посольствам формувати якісь фонди певних бібліотек і збірень книжок. З іншого боку, звісно, ми би дуже хотіли, щоб цей наш список потрапив також і до закордонних видавців і закордонних перекладачів. І я дуже хотіла перейти до Ані і маю до тебе як перекладачки все-таки на українську мову, але я думаю, що ти зможеш відповісти на це питання. Як ти думаєш, чи цей список стане помічним для закордонних аудиторій, які зацікавлені в пошуку певних українських авторів? І друге питання вже відразу, які були твої відкриття і здивування в нашому фінальному списку? Ну, я почну з другого питання відповідати, бо, власне, здивування одне з головних збігається зі здивуванням щодо програми держзакупівель. Це залученість в один список дитячої і дорослої літератури, що не має бути, не повинно так бути, тому що дитячу і дорослу літературу повинні оцінювати різні люди з різними, до них мають бути застосовані різні критерії твору, і, скажімо, вони потребують різних критичних і читацьких компетенцій. Не кожен фахівець із дорослої літератури не зможе так само фахово спрацювати з дитячою. Тобто це повинні бути щонайменше два окремих канони і два окремих бажано експертних середовища, які працюватимуть. Я не кажу, що вони не можуть перетинатися зовсім, але, принаймні, присутній тут Мар'яна Кліновська, засновниця премії «Великий Єжарко». Я вважаю її компетентною говорити і про дорослу, і про дитячу літературу.
це так, просто найпромовистіший приклад. Але загалом ці два пластини літератури, мені здається, слід розводити і не сполучати в одному каноні. Щодо цікавості закордонних видавців, вона часом буває дуже непередбачена. Так само, як і цікавість українського видавничого ринку до іншомовних і іншокультурних творів, теж буває вибірковість не збігається, скажімо, з оригінальним баченням. Залежить від країни, від її внутрішнього запиту до самої себе, тому що ринок перекладів базується і на цьому не в останню чергу. І це, знову ж таки, можна повернутися, говорячи про це, до нашого цього фінального списку, який, мені здається, ще рано називати каноном, тому що канон, про канон можна буде починати говорити тоді, коли таких списків буде щонайменше кілька, коли вони дадуть нам принаймні хоч скількість стереоскопічну відповідь на питання, що якою ми бачимо і якою ми хочемо бачити українську літературу, якими ми бачимо і якими ми хочемо бачити самі себе. Тому що, власне, мені, якщо бути зовсім відвертою, здалося, що ми, не ті, хто голосував за, не лише ті, хто голосував за фінальний список і на всіх поміжних етапах, а ми як суспільство, експертне середовище, літературознавче середовище, досі багатьох речей щодо себе самих боїмося. Ми боїмося визнати, скажімо, говорячи про нью-йоркську групу, наприклад, ми боїмося визнати, що це українська література цілком відповідна світовому контексту, яка більше того, на цьому світовому контексті побудована. Бо, скажімо, Юрій Тарнавський – це поет дуже натхненний іспанським культурним і літературним контекстом. При тому це абсолютний факт української літератури. Він, до речі, відсутній в списку. А жаль. Він був у довгому списку. Власне, критерії взагалі сприйняття літератури своєї як частини світового контексту, чому нам великою мірою завадило перебування в Радянському Союзі, повинні бути випрацювані ще не з одним таким майбутнім списком. І вже після цього аж можна буде говорити про канон української літератури і про очікування від української літератури на майбутнє, про які будь-який канон насправді говорить. Тому що це діахронічна річ, спрямована як в минулому, так і в майбутньому. Дякую, Ані. І тут теж додам ще кілька технічних деталей, що з самого початку ми вирішили, що це буде саме той список, який укладає весь український пен-клуб. Тобто було принципово, що ми не формуємо експертну групу, хоча в цілому на кожну з тематик, на кожен із напрямків ми маємо всередині експертів. Тобто в нас є, зараз я не згадаю всіх, але скажімо, в нас є Ігор Ісиченко, який викладає і досліджує давню літературу.
У нас є Іван Андрусяк чи Оксана Ущевська, які можуть дуже фахово говорити і бути експертами в сегменті дитячої літератури. У нас є Вахтанг Кубуладзе і Володимир Єрмоленко, які можуть говорити про філософські тексти, але більше про нонфікшн, ніж про якісь наукові видання. Тобто в цілому на кожен напрямок, звісно, ми маємо дійсно експертів, які є в нашому літературному середовищі, але подаючи цей список, ми дійсно пішли на те, що голосуватимуть всі. А до пену входять дуже теж різні люди. У нас є, я вже говорила, і письменники, і правозахисники, у нас є видавці, культурні менеджери, журналісти. Тобто це досить широке коло. І ми хотіли і для себе теж побачити ось цей зріз. Тобто, безперечно, ми можемо говорити, що пен – це об'єднання інтелектуалів, які стежать за сучасними процесами, соціальними, політичними, культурними, але хотілося поглянути, який наш спільний зріз української літератури. Очевидно, що для багатьох із нас були речі, які нас дуже здивували. Тобто я там побачила дуже багато творів зі шкільної програми, які я вже не чекала побачити у цьому списку в каноні від українського пен, умовно кажучи. І якщо говорити про ось цей розподіл дитяча і доросла література, то коли ми збиралися і дискутували, і шукали ось ту формулу для нашого першого списку, і перейшли там спочатку до української мови, один автор, один твір, ми зрозуміли, що якщо ми ще зробимо обмеження і додамо до цих критеріїв, що це тільки доросла література, поставало теж питання від когось із наших членів експертної групи, стоп, а що ви називаєте дитячою літературою? Бо ми вважаємо, що Теодора з Вісюківки, по суті, єдиний твір з дитячої літератури, який потрапив в наш список, то наша робоча група сказала, що це теж доросла література. Ну, і в нас починалося нове коло якихось дискусій і суперечностей, і ми вирішили, принаймні в цьому першому нашому пробному проєкті, ось це обмеження не вводити. Але, звісно, якщо ми будемо говорити на майбутнє, то ось цих критеріїв, рамок, експертних якихось оцінок і середовищ, їх має бути ще більше, і треба було розробляти ще якісь нові методології. Ну, і, власне, коли ми уклали цей список, це забрало у нас десь півроку, і ми дійшли вже до фінального списку, і ще раз зібралися з робочою групою, і обговорили, і кожен мав якісь речі, якими він був незадоволений категорично. Але ми прийняли те, що був цей рейтинг, 100 позицій, які набрали найбільшу кількість голосів. Ми так сіли між собою, ну і сказали, що нема на то ради. Ми прийшли до цього списку, і бути якимось цензором, звісно, в цій історії ми не хотіли і не мали жодного права. І ми цей список ухвалили. Але потім минуло ще півроку. Я хочу до розмови залучити зараз Марічку, бо на тому етапі, коли ми почали думати, як цей список презентувати аудиторії, ми зіткнулися з певними складнощами, бо його не можна було подати просто якимось таким списком, переліком, це би нічого не дало і це би не працювало. Ми почали вивчати різні формати, які були у різних закордонних медіа, і думати, як це зробити у нас. І потім, на наше велике щастя, ми поговорили з The Ukrainians, з виданням, яке нам дуже близьке, ціннісно, близьке пен-клубу. Ми поговорили про ті формати, які існують, і про те, що ми можемо зробити досить швидко, бо ми дуже хотіли встигнути до вересня, до початку нового року, до форуму видавців, щоб ми встигли це презентувати. І також з'явилася, що в цьому процесі Марія Блігодюк, не знаю, чи вона тут присутня, журналістка, яка допомогла теж нам. Це дуже короткий проміжок часу написати анотації до кожної з цих книжок. Тобто, коли ви заходите на сайт і клікаєте на обкладиночку, ви отримуєте хоча б коротку інформацію про цю книжку. І якщо ви її раніше не читали, у вас виникне бажання її прочитати, або ви підете далі читати про наступні книжки. І мені хочеться запитати Марічку, з якими складнощами зіткнулися ви як редакція? Бо, на щастя, ми вам передали цю роботу і потім просто повністю поклалися на вас як професіоналів і знали, що це вийде добре і красиво на вашому сайті. Ну, я перше хочу подякувати за довіру, за пропозицію цієї співпраці. Для нас це теж було дуже цінно і приємно. Наше видання було засноване одразу після Революції Гідності, і ми хотіли і намагалися розповідати про успіхи українців. Тобто для нас було ціннісно важливо говорити про не про зраду, а про перемогу, грубо кажучи. І тому зараз, ну тоді серед героїв, про яких з якими ми робили інтерв'ю, були також представники
літературної спільноти, і зараз наші проекти розвиваються таким чином, що ми багато уваги приділяємо літературному репортажу, ну, фактично нонфікшн, ще не літературі, але наближаючи до того, тому нам було дуже приємно долучитися до цього проєкту. Оскільки аудиторія, для якої ми зазвичай працюємо, це аудиторія молодіжна, то нам було важливо і цей проєкт створити в такому вигляді, щоб вона зацікавила молодь в тому числі. Тому що, як ти правильно говорила, що зазвичай сприймається там українська література, це шкільна програма, плач і бой. Тобто нам хотілося, щоб це було легше, цікавіше, і власне тому ми обрали такий формат, що ми частину авторів малювали їх, це були такі портрети, і пізніше ми навіть зробили в інстаграмі, там було як тест на ми показували читачам ці портрети, і треба було вигадати, хто це, який це автор. І досить багато людей проходили цей тест, і що приємно, що багатьох впізнавали. Єдине, що ми сміялися в редакції, тому що будь-який автор з бородою впізнавався зразу Грушевським. Тому ось так. Але якщо говорити про якісь труднощі, насправді, я не знаю, нам було дуже, це було приємно, тому що фактично всю найважчу роботу проробила команда ПЕНу, тобто нам треба було лише зреалізувати це в дизайні і в версії. Сподіваємося, що це вдалося і що вам буде приємно дивитися, і що в такому форматі воно, що це буде довготривалим проєкт, тому що це не так, що ми його сьогодні видали, він прочитався і забувся, а що він існуватиме і до нього можна буде звертатися. Чи є якась статистика у перегляді на цей момент? На жаль, я думаю, просто більше цим проєктом займався наш шеф-редактор Тарас Прокопишин, який зараз відрядження в Штатах. Я думаю, що якщо б він був на моєму місці, він би з цього приводу не більше сказав. Ми його запитаємо і опублікуємо цю інформацію обов'язково. Я ще запитаю про Вадим Кутужок. Прошу все-таки зачинити вікно, бо дуже погано чути. Ще одна проблема, з якою ми зіткнулися, коли почали вже працювати над версткою і візуальним втіленням, полягала в тому, щоб зібрати до цих 100 книжок візуальний матеріал. І виявилося, що зібрати його в однаковій, якійсь роздільній здатності, в одній якості було дуже непросто. І, власне, тоді теж The Ukrainian запропонували якісь вихіди з ситуації. Ми подумали, що було б добре відфотографувати їх всіх, щоб це були створені фотографії спеціально під цей проект. Тому от наш фоторедактор і фотограф їздив тільки, я не пам'ятаю, де це був. Це бібліотека Києво-Могилянської академії. І відсняли всіх їх, тому виглядає воно теж дуже гарно. Власне, щодо цих обкладинок, ми отримали, мені здається, найбільше якихось критичних зауважень, вони дуже слушні і стосувалися вони того, що було би краще і правильніше для такого масштабного проєкту брати обкладинки тих книжок, які були взагалі першодруками, тобто перші збірки цих поетів чи письменників. Або, скажімо, у нас там є Енеїда, і Енеїда має бути обов'язково з обкладинкою від Базилевича. І ми розуміємо, що нам треба було виходити якось із ситуації, і саме ця бібліотека погодилась і зібрати для нас ці книжки в одному місці, ми змогли їх сфотографувати, але тепер уже, коли проєкт запущений, і ми дуже хочемо, щоб він дійсно був якимось взірцем і початком для наступних подібних проєктів, то ми нині ведемо розмову з кількома ще інституціями, бібліотеками, і ми постараємося ті книжки, до яких є питання саме до обкладинок, все-таки зібрати їх у тому оригінальному оформленні, тобто ті перші книжки, які виходили в цих авторів, ми спробуємо їх теж сфотографувати і зробити заміну на сайті саме кількох позицій, їх близько 20, з якими ми дійсно працюємо. Ми почули зараз всіх наших спікерів, і ми би могли ще далі говорити, бо це, чесно кажучи, така тема, про яку ми так багато всередині говорили, і можемо говорити з вами ще кілька годин. Але я би хотіла почути якісь ваші оцінки, сприйняття цього проєкту, враження, пропозиції і запитання до наших спікерів. Ви будете ставити питання і озвучувати думки, а я буду говорити, хто спікерів відповідає. Добре, я лишусь в цій ролі спрямовувач. Тут було перше питання. Статистично, чи планується продовжувати роботу над проєктом в сенсі розширення, тобто або персоналів розширення, або все-таки дати можливість авторам зазвучати не тільки виключно одним твором, як от ви сказали, з Павличком. Є дитячі, є не дитячі, і щось там буде. Фахтанг, ти була? Так,
Вже про це Андрій Копов казав, що це не останній список, і списків має бути багато. Але як, власне, от із цим критерієм один автор, автор, один книг, як це війти? Ну, поки ми алгоритми не випрацювали, так? І більше ми ж відсікли дуже багато, наприклад, нонфікшн, наукова література, так? І автори, наприклад, які пишуть водночас і художні твори, і нонфікшн, так? І де вони вагомніше, поки однозначної відповіді на це немає, тому що є багато напрямків розширення цих списків, починаючи від один автор, не один твір. Взагалі література, яку ми не залучили, причому я погодився, наприклад, і як всі інші, хто здебільшого пише члени клубу, не художні твори, наприклад, ми взагалі не розглядали гуманітаристику. Не лише нонфікшн короткої форми, а, скажімо, тексти великі. Так, якісь монографії, які написані там на межі там історії, філософії, соціології, і наук про культуру. Це ж також наш статус, це також література. Але якби ми не вивчили ще це, то список би виріс дуже великою мірою. А знову таки автори, починаючи з класиків, там той самий Франко. Це ж художня література і просто дослідницькі тексти. Так. Тому далі буде. Так. Але я думаю, що ось тут правильно прозвучало, що дуже важливо було б, щоб долучалися саме спільноти, професійні спільноти. Так. Щоб, наприклад, просто викладачі української літератури і мови склали такі списки. Щоб, наприклад, гуманітарі, ну, про це я б міг би подбати, наприклад, і інші там, члени ПЕДБУ, Тетяна згадувала Володю, наприклад, щоб гуманітарі, там, філософи, історики, там, соціологи, мови, соціально-гуманітарні науки, щоб склали свій умовний канон тих текстів, які варто читати з класики нашої і сучасних авторів. І тоді можна було б якось розширювати ці списки. І з огляду на те, що сказала Тетяна, що в нас є, в принципі, групи експертів в різних сферах, та то можна було б піти такими різними шляхами. Так, і тоді потім це все скласти докупи і побачити таке стереоскопічне щось. Треба нам відпускати Марічку. Я всіх обіцяла запитати Марічку, а тобі би який список хотілося побачити ближчим часом як читачці, в якому жанрі, в якому спрямуванні? Ну, я трохи суб'єктивна, мабуть, тому що оскільки окрім одним з проєктів The Ukrainians є проєкт Reporters, це сайт літературних репортажів. Ми намагаємося розвивати цей жанр і сьогодні. Власне, на форумі і протягом цих днів було кілька розмов про розвиток нового літературного репортажу в Україні. Власне, це така моя сфера зацікавлення. Тому і власне наше як видання, тому мені було цікаво говорити про це, але я не знаю, чи наразі в Україні є достатньо таких творів, про які можна було би складати в певному темі. Так, тобто в деяких напрямках це може бути топ-20 чи топ-50, але це так само, я думаю, що буде важливо для дискусії на цю тему. Марічку відпускаємо теж на наступну подію. Можемо ще не сідати, але ми, якщо ви ще хочете нас слухати і говорити, то ми маємо ще один, хоча б 10, щоб договорити на цю тему, і було запитання там. Я хотіла запитати, чому виникла така ідея саме в алфавітному порядку розташувати, а не від 18 століття, якщо я не помиляюсь, до 21-го. Чому саме алфавітний порядок? Найформальніше, і теж може бути вплив як науковця, ми уникаємо, от знаєте, наприклад, коли ми спікерів на конференції вибудовуємо, ну ясно, що є зірка так, якась. А це теж зірка, але така зірочка. Так? А хто зірковіший? І щоб уникнути ось цих речей в академічному середовищі, попри те, там ти професор, доктор наук, академік, зірка світового масштабу, але ти будеш в обов'язковому порядку. Так? І тоді не виникає ось цих зайвих питань, хто на першому місці. До речі, я раджу це і організаторам форуму, тобі я дивлюся програми, які не дотримуються обов'язковий порядок, і через це можуть виникати питання, а чому ця людина наприкінці, хоча вона може важливіше бути за людину, яка на першому місці стоїть. Тому обов'язковий порядок – це така культура, так, академічна, яка дозволяє уникнути упередженості. Так. Якщо ви сказали від 18 до 21, то вибудовувати хронологічний порядок, а
але це дуже теж складно, тому що життя письменників накладається одне на одне. Так? Хтось народився раніше, але й помер пізніше. Так? Хтось почав писати доволі пізно, так? А хтось дуже рано, а потім не писав. Тобто, і за хронології появи творів, просто от коли би був перший друк твору, там теж виникали, особливо щодо старих текстів, там же ж інколи не можна встановити, коли саме текст вийшов там вперше. Ну, тобто, обов'язковий порядок був найпростіший. І аби не додавати до тих всіх проблем, які Тетяна і я описали, а їх було ще більше, там дрібні вже суди такі алгоритми, як рахувати, то тут ми хоча б видихали з полегшенням, що ну, тут ми можемо просто формально цей принцип запропонувати і забути про всі ці складнощі. Ну, Вахтан сказав дуже правильно, що у нас був один з етапів, коли ми для себе хотіли вирахувати, у нас була така формула, скільки ми хочемо відсотків, щоб не було. Ми боялися перекосу в сучасну літературу, тобто все-таки ми сьогодні всі багато читаємо сучасної літератури, і могла бути от така спокуса додати багато сучасних авторів, де могло би бути багато суперечень, і ми для себе внутрішньо готували таку формулу, скільки відсотків ми би хотіли бачити на 20 століття, скільки відсотків на от період незалежності, скільки на період до 20 століття. І коли ми почали теж для себе формувати ось цю хронологію, ми дійсно зіткнулися з проблемою, коли треба встановити дату написання твору, дату публікації твору. А якщо це були періоди, там, скажімо, шістдесятників, то хтось міг написати це в один рік, а опублікувати через 20-30 років. І це викликало дійсно нове коло питань і проблем, і тому ми ухвалили рішення, що абетка – це те, що нас рятує на цьому етапі. У Мар'яни виникла ремарка. Ну, вона в мене виникла давно. Я просто хотіла сказати, що от навіть цей список продемонстрував одну величезну проблему українського суспільства, коли йдеться про ставлення до сфери гуманітарного. Тобто, ну, ми маємо дуже мало проекцій того, що є людинознавство. І мене вразило, власне, те, що ми в тому списку було повністю проігноровано естетику. Тобто не було взагалі нічого, що стосувалося теорії і практик естетичного. Ми взагалі відмовилися від теоретичних текстів. Я розумію, але я маю на увазі, що насправді це в культурах, які себе поважають, це досить великий сегмент. Тобто ми фактично пропускаємо цілу сферу говорити про людину. Це оці мови самоопису, коли йдеться про, ну, про напрямки, про стилі, про красиве, про звичайне, про буденне, про побутове і так далі. І, наприклад, мені дуже подобається, ну, можливо, для когось просто більш знайомі проекти незалежного літературного обозріння, але насправді, власне, у них є теорія моди, і в них є абсолютно постійний акцент на те, що стосується уявлень про красу, про прекрасне, про видиво. Але це можна сказати і про Польщу, і про Чехію. В Польщі є ціле видавництво «Словомість території», яке фактично спеціалізується на візуальному, і їхній список назв – це є насправді список назв видавництва «Старого Лева за рік». Тобто вони співвідносно працюють. Уявляєте країну, де одне видавництво, я не говорю про таких гігантів, як Таш і так далі. І, власне, от, тобто, коли формується певні критерії, коли пропускається отака величезна ланка того, що справді є важливо. Якщо ми не говоримо про красу, то як ми можемо говорити про людину? Якщо ми не говоримо про етику, то як ми можемо говорити про людину? Це не мусить бути сегмент жорсткої теорії, так? І, ну, я, власне, це моя ремарка така, яку я вважаю дуже важливою. І мені здається, що обов'язково, якщо наступного разу буде формуватися
списки, уявлені про потреби, потрібно хоча б перевернути до цього увагу. Можна я відреагую? Це ж просто на це група, які були менше, так? Просто ухвалили рішення, що ми залишаємося лише в сфері красного. Тобто це художній, будь-який нонфікшн. Бо слово нонфікшн – це ще одне таке поняття, з яким у нас часто виникають суперечки. Так? Що ми називаємо нонфікшном, що туди входить, а що ні. Це, до речі, я визначив, що є з тимчасово, що в журі Ірини Шевельової, там постійно. Ми не могли, хоча там знання літературознавці присутні, критерії того, що таке есей. В цьому році перемогла книжка, блискуча книжка Володимира Єрмола «Теплинні ідеології». Але, в принципі, за стилем це не есей, але от Ольга Гнатюк довелася, що це есей. Тому ми можемо за цим проголосувати. Добре, в нас є ще 5 хвилин, давайте, можливо, 3 запитання. Так, ваше. Мені цікаво, ви сказали, що представлення конфлікту відбувається вже величезна кількість музеїв. А чи використовували ви досвід, чи є такий досвід зафіксований в письмовах інших країн, інших подібних організацій, і чи це не було корисно? Ну, під дискусіям я ще зразу хочу сказати ще одне питання. От я часто дивлюся у список газети «Люмонт», які в кінці минулого тисячоліття, це склали список 100 найвагоміших романів 20-го століття. І деякі з тих романів перекладені, нові деякі перекладені. І от проблема з перекладацтвом тут виходить і випливає. Є деякі твори багато варіантів перекладу, деяких немає взагалі. І пересічний читач взагалі не розуміє, що це таке переклад, і що таке добрий переклад, що поганий переклад. Переклад – переклад. А серед тих перекладів є дуже припаскудні, є дуже гарні. То мені би було дуже хотілося, щоб існував якийсь такий список найкращих, 100 найкращих, наприклад, перекладів українською мовою зарубіжної прози. Дуже дякую. Тут було кілька питань. Я на перше відреагую, що, скажімо, в інших пен-клубах я не знаю подібних проєктів. І коли ми почали укладати цей список, якраз у нас були такі великі збори міжнародні пену, на яких я розповіла про проблему, з якими ми зіткнулися. А це був наш найгарячіший просто період, коли мені хотілося вже поставити на цьому крапку. І всі ці колеги з інших пенцентрів сказали, що ми ніколи за щось подібне не візьмемось. В кожній культурі і літературі є дуже схожі питання, є дуже схожі дискусії щодо мови, жанрів, канону і всього іншого. Тому, наскільки мені відомо, жоден пен-клуб поки що за це не брався. У нашому випадку ми, до речі, окрім цього списку, який ми зробили, він тривав рік. Ми ще запровадили минулого року одну традицію, і ми її дотримаємося і цього року обов'язково. Наприкінці року, у грудні, ми публікуємо рейтинг найкращих українських книжок цього року за версією членів ПЕН. Минулого року він мав просто якийсь колосальний успіх, його всі дуже активно поширювали, ми його переклали англійською і представляли на різних книжкових ярмарках. І цього року теж десь у середині грудня ми обов'язково поділимося цим списком і сподіваємося, що кожен із вас знайде щось таке, що ви прокавили або не встигли прочитати. Але скільки позицій цей список? Минулого року ви десь прокавили? Він величезний список, ага. Він має повністю і проза, і нонфікшн. Ну, це не обов'язково стала величина, тобто там вже ви дивитеся. Там може бути і 100, і 200, тобто ми додаємо все, що всі наші члени вважають, що це книжки, на які варто звернути увагу. І далі була ідея про 100 романів і «Люмонт», то я скажу, це моя особиста мрія. Дуже хочу, щоб ми на якомусь етапі уклали список 100 найкращих українських романів. Я розумію, що це дуже хороший і маркетинговий хід. Все-таки романи всі читають і всі хочуть знайти цей список 100 романів. Я сподіваюся, що коли ми ще всередині це все продискутуємо, всі ці жанрові ознаки, то ми на якомусь етапі цей список зробимо. І було дуже хороше запитання про переклади, і я його переадресую Анні. Ну, воно так само потребує довготривалої роботи з робочими групами, зі сварками, суперечками і напрацюванням критеріїв, тому що переклади, там, скажімо, художньої літератури, поетичні, прозові,
класичної літератури, сучасної літератури, дитячої, нонфікшену. Це, знову ж таки, потребує різних компетенцій, різних підходів, а дуже часто і різних фахівців, які, ну, скажімо, в галузі дитячої літератури, я знаю, що в деяких країнах існує навіть розподіл за віковими читацькими групами. Тобто, наприклад, людина, яка працює з літературою для дітей 8-10 років, вже не завжди компетентна працювати з літературою для старших підлітків, ну, наприклад. От. Тобто мені така ідея імпонує, особисто мені, але, знову ж, потрібно залучати людей, випрацьовувати критерії, і це справа, очевидно, не одного місяця, а щонайменше академічного, якщо не календарного року. Але мені би цікаво було подивитися, що з цього буде. Ми маємо вже майже обіцянку. І перед цим було ще там одне запитання. Все-таки хотіла би запитати за Сковороду, ти знала, що тільки, ну, я також написала українською, а український список. Скажіть, будь ласка, що для вас, як для українського фену, було в ньому таким знаковим, що зробив Сковорода для української ідентичності літератури, що от у вас було без сумніву, що саме Сковороди, навіть якщо ви говорите, що це був такий випадковий вибір. Ну, я відразу скажу з технічного боку, реалізаційного, що Сковорода – це в нашій вибірці, це найдавніший текст, найдавніший твір. Тому коли ми думали над назвою, логічно, що вона називалася «Від Сковороди до сьогодення». Якби все-таки увійшов Києво-Печерський Татарик чи Поїзд рем'яних літ, які були теж на якихось етапах обговорення, то ми б в назві це зазначили. Тобто Сковорода суто хронологічно представлений тут найдавнішим твором. Але щодо голосування за Сковороду, який набрав теж дуже велику кількість голосів, я попрошу коротку ремарку Маріанни як поетки і Вахтанга як філософа. Є така одна дуже важлива для мене річ, яка стосується цих от базових форм ідентичності. Це є мова самого опису, як ми про себе говоримо. І насправді, так само, як відрізнялося абсолютно, як говорили люди про себе, ну, просто представляючи своє «я». До модерної епохи, в модерну епоху, то мені здається, що якраз Сковорода, якщо уявити собі його мову самоопису, то він у нас нема того сліду, що він сказав, я Григорій Сковорода, такий-то, такий-то. Тобто у нас цього не лишилося, звичайно. Але ми можемо уявити собі умовний конструкт я Сковорода. Зрештою, я адресую вас до праці Леоніда Ушкалова в першу чергу, але тут йдеться про те, що оце «я» — це умовний конструкт. І саме в Сковороди оце умовне «я» воно є українським. Тобто, якщо говорити про цінності, про стереотипи, те, як він формулює якби оці завдання саморозвитку чи що. І я колись дуже цікавилася братськими школами. І я колись формулювала для себе, і в мене, зрештою, є текст навіть великий про це, що Україна в якомусь сенсі почалася в епоху братських шкіл, тому що братські школи – це була освіта рідною мовою. Братські школи – це була самоосвіта, тобто себе творення. Оцей концепт себетворення, самотворення, не знаю, самостановлення, це насправді дуже українська річ. Я взагалі думаю, що ну, і з точки зору того, як у нас формуються публічні інтелектуали, як феномен, як у нас формуються поети, як феномен, і письменники, ну, власне, прозаїки, історики і філософи — це все насправді середовище самоуків.
в більшості випадків оці всі речі вони прив'язані до університетів, як осередки вільного життя, де оця свобода є інституційно закріплена. У нас оця самість вільного я, вона десь є в козаччині, вона десь є ще раніше, але відрефлексована і якби покладена в базис, вона була Сковородою, філософією Сковороди. І далі з того ми розвивалися, як, може самі не усвідомлюючи того, власне, як оця вільна нація, яка цей стержень саморозвитку закладений просто підвалини, які навіть нами не до кінця усвідомлені. Це ж таку останню штуку скажу. Ніхто, напевно, не звертає увагу на одну подробицю життя Льва Толстого. Абсолютно феноменально вважається, що я, Лев Толстой, Ясній Поляні, створив школу для селянських дітей. Тобто це була настільки неможлива річ в Росії, що коли один раз одна людина в одному місці створила одну школу для селянських дітей, при тому, що він їх не звільняв з кріпацтва. Це вважається, вау, який феномен. А в той час, тобто до того, в Україні, за рахунок цього середовища, братських шкіл і так далі, ви уявляєте, що було більше як 8 тисяч дяків по селах, і насправді в нас взагалі не стояло питання про доступність освіти. Власне, Катерина II, вона заголила майже всіх дяків сільських, вона їх примусово заголила в москалі, вони зникли як середовище. А до того, до Катерини II, у нас вся освіта була доступна, і пізніше ніхто ж не думає, як Леся Українка. От вона там знала стільки-то мов. Так? Вона була самоуком, безумовно. Їй дуже помогло те, що вона була те, що називається сухорука. Тобто, якби вона мала дві здорові руки, вона би думала про те, що їй треба вийти заміж. Добре, вона би не думала, середовище би думала. А так якось вона мала оцей простір саморозвитку. Але вона вивчила італійську якось. Ніхто ж не думає, як вона вчила ці мови. А це означає, що в глухій Волинській провінції була велика економіка освіти. Тобто це означає, що для неї була доступна ця освіта не на рівні гувернера дворянського, тобто графського сину, так? А це означало, що було велике середовище, яке мало потребу в людях, які могли навчити тої ж італійської мови. І для мене абсолютно, я цілком розумію генезу, як Оксана Забужко, чому для неї важлива Леся Українка, тому що Оксана Забужко теж говорить, от я існую, тому що була моя самоосвіта. Але насправді оці базові речі, вони існували до Сковороди, якщо йдеться про цей саморозвиток. Але квінтесенцією того є Сковорода. Тому що до Сковороди цих речей на рівні не знань, а цінностей ніхто не проговорив. І тому так для мене Сковорода є, я не скажу першим українцем, але це якби перший палімпсестний українець, тобто перший багатошановий українець, який і тут українець, і тут українець, і тут українець. І він який філософ українець, тобто він і з точки зору поетики українець, тому що в нього є, він виходить з тої традиції, яку ми зараз можемо називати українською, а не, наприклад, з грецьких книг, умовно. Та, я зараз так дуже сильно це спрощую, знову ж таки, адресую вас до Пушкалова. Але крім того, в нього була оця українська, питомо українська культура середовища. Колись я дуже вдячна своєму була дідусеві, який був доцент кафедри педагогіки і психології, який сказав, що стара українська система освіти, оця ще, про яку ми мало що знаємо, вона була як футбольні клуби. Тобто ти з нижчої ліги мав шанс піднятися до найвищої. Тому Юрій Дрогобич опинився там, де він опинився.
І оце, власне, і коли Сковорода говорить, що світ минулого не піймав, переважно це неправильно інтерпретують. А тут, власне, йдеться про те, що він же ж постійно, рухаючись, він еволюціонував. Тут йдеться не про парадигму, ну, не про горизонтальний рух, а про цей рух. Дякую, Мар'яні, тому що ми відповіли, але я додам одну теж технічну деталь, що коли вже в останнє перед фінальним голосуванням збиралася теж наша робоча група, то в нас теж прозвучало це питання щодо Сковороди, і ми подумали, що для нас це дуже важливо і показово, що наш список почався не з Енеїди. Тобто це теж є ще один такий великий стереотип, який, ну, якщо говорити вже літературознавчо, є абсолютно незаслуженим і неправильним, коли говорять, що українська література почалася з бурлеску, буфонади і з поеми Енеїда. І нам теж виявилося, що це дуже важливо показати, що українська література вперше почалася значно раніше, і ми захотіли почати її зі Сковороди. І, власне, сам наш рейтинг до цього нас і привів, і наш список почався саме з Сковороди, а не з Котляревського. Ми маємо завершувати останні запитання від Олени Галети, я бачила руку вашу. Найперше, я справді дуже вдячна, що цей проект існує, і це знову показує, наскільки він важливий, не тільки тому, що він дав якусь позицію, тому що він відкриває дуже багато питань. Зараз я зрозуміла, що ми не пам'ятаємо про те, що без мови Сковороди немає мови Тичини. Тичина від перших творів покликається на Сковороду і все життя пише поему про Сковороду, а потім про Тичину пише Стус. І Костецький Ігор – це також мова, яка вибудована на мові Сковороди. Тобто тут не треба більше нічого пояснювати. Це одна мова, якою вони всі говорять. Немає ні авангарду, ні модерну, ні сучасної літератури, якщо немає Сковороди. І це не менша буде тоді втрата, ніж з Котляревським, якого я не хочу применшувати. Про що б я хотіла дуже коротко сказати. Я зовсім не здивована, що жоден інший осередок пену не взявся за таку працю складати подібні канони. Це слово багато разів звучало, але багато разів його намагалися замінити іншим словом. Я більше скажу, жодне академічне середовище західне також за таку справу не візьметься. І не тільки тому, що вона складна, а тому, що не зовсім зрозуміло, про що йдеться. Тут небезпека самого поняття канон, і про це були зовсім недавно дискусії. Буквально в квітні була дуже цікава міжнародна конференція у Віадріні, це університет на межі Німеччини і Польщі, обговорювали модель українських студій сьогодні і якою вони би могли бути завтра. І що прикметно, були запрошені фахівці, які не є фахівцями в українських студіях, які є сьогодні визнаними фахівцями, наприклад, memory studies або в якихось інших ділянках. І оце поняття канону зразу стає проблемним, тому що воно родом з 19 століття, тому що воно перекочувало в 20 століття, тому що воно несе на собі сліди також елітаристської, модерністської настанови. І що з ним робити сьогодні, і що сьогодні показує те, що ми називаємо каноном. Коли ми хочемо назвати те, що ми маємо списком, ми ніби спрощуємо завдання, але і ускладнюємо одночасно. Тому що слово «список» більш нейтральне, але тоді ще менше зрозуміло, про що йдеться. І я мало вірю в те, що можна досягнути певної об'єктивності, хіба що шляхом, коли ми відкидаємо труднощі, а не долаємо труднощі. Мені особисто було би дуже цікаво, якби суб'єктивність була ще більше мотивованою. Оці речі, які вийшли на яв, знову ж таки, зовсім мало дивує, що не Шевченко, не Леся Українка і не Франко були у топі списку. Якщо ви говорите про окремі твори, то це автори, які будуть конкурувати самі з собою. І я думаю, що так і сталося. А є автори, де чітко можна визначити, який один твір справді мав оцей вирішальний вплив. І те, що ви розказуєте, дуже цікаво, як ви винаходили механізми, як вийти з цих ситуацій. Власне, за чим я зараз дуже шкодую, що на цьому сайті з'явилися ці коротенькі уніфіковані описи і не з'явилися мотивації членів ПЕН, які голосували за ті чи інші твори. Я не знаю, я би хотіла, щоб це розгорнулося. Комусь треба маленької цієї анотації, просто щоб знати, що це за імена і що за твори. ПЕН – це особливе середовище. Коли ми говоримо про списки суб'єктивні, але мотивовані, то важливо пам'ятати, хто говорить, до кого говорить і навіщо це каже, що рухає тим, хто дає цю пропозицію. І якби можна було, я не знаю, чи треба всі ці мотивації виставляти, але хоча б кількома реченнями, хоча б кілька таких найвагоміших, найцікавіших і найбільш різних голосів, які пропонували той чи той твір саме до цього переліку.
Я передбачаю, що ці мотивації могли бути абсолютно різними. Статистика – це добре, коли ми працюємо з великими масивами інформації і де особистості затираються. Але ПЕН – це точно не те місце, де особистий голос не має значення. Дякую ще раз. Дуже дякую. Дякую всім, хто нас сьогодні слухав, запитував, дискутував з нами. Я бачила, що хтось робив фото, хтось записував звук чи відео. Будемо дуже вдячні, якщо ви надішлете на офіційну чи сторінку у Фейсбуці, чи на наш офіційний емейл. Будемо вдячні вам за ці матеріали. До зустрічі. І короткий анонс, що сьогодні о 10-й закриття форуму у Національній Львівській філармонії. Ми там робимо такий великий музично-поетичний вечір і будемо